Друзяшки, нова з вами робота. А зачем ми приїхали, зараз вам покажу. Приїхали ми сюди ось за цим. Скільки їх тут? Це ще невелика кількість. Ну, по самих грубих підсчетах, то, що я тут порахував, їх тут десь приблизно 300 штук. Опа, та ти що? Перший порох, пацани. Ще й закоркований. Хорош. Це хорошо. Так, друзі, робота за сьогодні наша. Ось, дивіться, скільки їх. Раз, і ось так. І всього лиш два пороха. Кількість їхня тут 88 штук. Машиночка руснявих. І В, і З. Ну, щось трошечки машиночки не повезло. Ось, понамалювали свою діч, каталися, а потім прийшло ЗСУ. Так, улов за сьогоднішній день. Так, що впіймали? Впіймали ось така кількість детонаторів. Ось це ось, що ми не змогли відкрутити. Так, раз, два, три, чотири градика, чотири, п'ять, шість градів. Також знайшли приблизна кількість кабанців, 250 штук. О, ну що, Росія спонсор українських збройних сил. Ну тепер це все руснявим полетить на голову.